using a battery as a source power, and you can connect just all cameras. Yes, we can also have a stream and reading all the comments. Yes, and I'm streaming just now. Just you can also come to our tent. Sorry. You can also come to our tent, Spilno TV, and we can Spilno TV. It's near the right sector. And we can show you everything, because just now we are streaming and... Did you been present? Yes. Okay, If you have a card, you can just leave it. And when you're gonna be in present, we got your table. Yeah. Just enter the big room. Near the Polish... Polish light. Ah, okay. Okay, so... I will be there tomorrow in the morning. Just write down the name of the TV. Yeah, I can write you on your telephone. Just okay, sure. Do it. There's no way. Yeah. I will smoke as well. Because it's really very cold here, and we just want to film this and to go to have a little bit of. You gonna now? No, after 10 minutes just. 10 minutes, yeah. Right. Yeah. І камера. Потримай. Лізо. Може з того боку барикади я бачу там. Ти тоді знімай, а я. Ага, давай. Тримаєш. Так, зараз ми спробуємо вилізти трошки на барикади. Подивитись на позицію Баркута. Чи внутрішніх військ. Зараз важко зрозуміти, хто там зараз стоїть. Так. З якого ж бока я тут заліз? Слава Україні, хлопці! Героям слава! Як вам тут стоїться? Не холодно? Спільно тебе вас знімає. Хоче запитати, як їм стоїться. О, ні, я їм думаю, важко стоїться. Можна трошки. Не ми стоїмо. Зараз ми покажемо нашим глядачам парку. Але можна сказати, стоїть. Хто там зараз? Мерзлий. Ззаді ног. Доброї ночі, хлопці! Спільно ТВ вас вітає, як у вас справи? Пожалуйста. Як у вас справи, розкажіть. Добре. Поділіться секретом, нас питають наші... Вас вітає Італія, Англія, Вельс, Одеса, Житомир. Передають вам привіти. Взаємно. Одеса вам бажали теплого одеського сонця трошки. Це б зараз не завадило. Поділіться секретом, як тут стоїте в такий мороз, тому що нас питають, як же так, так холодно. За родину, за людей. Ти довго стоїте вже? Ні, ми ні, хлопці довго, да. Ось бачимо, власне, Бахмут. О, Бахмут. Там місцями стоять. Тут стоять солдати з їхніх військ. Ось. Показуємо. Все спокійно, все тихо. Ми підемо далі, тому що дуже дико холодно, ми вже ходимо за. Удачі. Дякую. Будемо до вас приходити час від часу, підтримувати. Аж бойовий дух. Заходіть. Саме бойовий дух нас і підігріває. Тримайтеся, гарної вам ночі. Ось бачимо пам'ятник. Йдемо на іншу барикаду. Я знаю, що ми з ініціаторами обернути брезентом пам'ятник. Були хлопці з правого сектора. Серйозно? Ого. Да. Щоб він не мерз?
Ну, тому що для нас, ну, просто важко передбачити, що відбувається. Просто, щоб зберегти сам пам'ятник. Так, давайте спустимося. Ой, це так важко, важко, але в принципі можливо. Розпускаємося з барикад. Давай, ми його підтримуємо. Зараз.